Це житловий комплекс на вулиці Гайдамацькій у Рівному. Нині тут закінчують будувати четверту чергу об'єкту. Загалом їх планується 5, однак дозвільні документи на зведення кожної з них чомусь забудовник отримував у різних містах України. Право на виконання будівельних робіт в нашому управлінні отримувалось тільки на четверту чергу. Ось третя черга визначена як об'єкт класу наслідків СС3 і відповідно дозвіл на виконання будівельних робіт брався в Києві. Тобто на єдиний житловий комплекс забудовник має дозволи з різних структур. Щоб звести будинки, одна із черг навмисно була занижена, кажуть в міському управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю. Це порушення виявили під час спільного огляду із правоохоронцями. Заниження класу наслідків четвертої черги з СС3 на СС2. І виконання будівельних робіт без права на виконання будівельних робіт п'ятої черги. Там вже закладені фундаменти і продовжується будівництво, тобто самочинне будівництво. Разом з тим, нині під час воєнного стану заборонені будь-які перевірки, а тому оглянути будівництво контролюючий орган не може. Користуючись цим, забудовник продовжує продаж квартир, не приховуючи, що нині власник вирішує ці проблеми через столичні органи. Затримка трохи в декларації, ми очікуємо вже з цією війною, то воно затягується, не вносить нас в реєстр, то офіційно поки що ждемо, каже забудовник, що з дня на день має бути, але ждемо. Ми звернулись до Державної інспекції архітектури та містобудування, однак там коментарі отримати не вдалося. Порадили надіслати інформаційний запит. Також ми намагались взяти коментар у самого забудовника, однак той впродовж кількох днів не відповідав на телефонні дзвінки. Власник комплексу – це відомий у Рівному екс-депутат від радикальної партії Василь Немеш. Чоловік вже потрапляв у скандали зі своїми забудовами, зокрема, заважав мешканцям будинку створювати ОСББ. Тоді дійшло навіть до стрілянини із поліцейським. Будувати без дозвільних документів для екс-депутата вже стало традицією. Відтак на вулиці Струтинській виріс будинок, де замість запланованих 4 поверхів звели 11. Крім того, ОКЖБК «Рівбуд», з яким пов'язаний Немеш, будувалось на міській землі, за що з ним судилась прокуратура. Нині щодо будівництва на Гайдамацькій також відкрито кримінальне провадження. Наразі встановлено, що є справді порушення, виявлені під час огляду. Вони були виявлені під час огляду слідчими спільно з працівниками управління містобудування та архітектури, а також спільно з представниками управління державної архітектурно-будівельного контролю. І наразі слідчі збирають відповідні матеріали для призначення будівельно-технічної експертизи. Якщо ж провину чоловіка буде доведено, забудову з порушеннями доведеться знести. Журналісти телеканалу ITV слідкуватимуть за тим, чи вдасться притягнути забудовника до відповідальності. Лілія Налапка, Михайло Просяжнюк, Денис Коломис, телеканал ITV.